Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Коматозний прайс. За якими розцінками держава пропонує медзакладам лікувати пацієнтів і чи не загрожує це катастрофою? Загублені у віддалених селах медики опинилися сам на сам з коронавірусом. Чому про ліки і засоби захисту для них забули? Самі собі закон. Окремі люди і навіть цілі міста дедалі частіше порушують карантин. Що відбувається і як на це реагує влада? Ціна правди. США відкрито звинувачують Китай у брехні про коронавірус. Чи стане істина важливішою за торгівлю? Не припиняти, але змінювати. Так коротко сьогодні визначили майбутнє другого етапу медичної реформи. Після вчорашнього звернення президента, нині відповідальні за медицину в Україні вийшли на брифінг. З основного, що пообіцяли, кількість лікарень не скорочувати, зупинити масове звільнення лікарів, переглянути медичні прайси та додати зарплати лікарям. Причому збільшити оклади обіцяють на 50% і вже цього року. Для цього потрібно внести зміни до державного бюджету. Для того, щоб підвищити заробітні плати 435 тисячам медиків, необхідно додатково виділити 11 мільярдів гривень. Ми будемо звертатися до уряду і потім до Верховної Ради щодо змін до державного бюджету. В умовах дефіциту фінансування жодна реформа не матиме успіху. Тому Комітет здоров'я нації наполягає на необхідності збільшення фінансування системи охорони здоров'я наступного року вдвічі до 6% ВВП. Та це лише обіцянки. Крім того, не зрозуміло, звідки візьмуть ці необхідні 11 мільярдів гривень на зарплати медикам. Зрештою, поки лікарі в Україні не отримали і обіцяних доплат за боротьбу з коронавірусом. І навіть на акції протесту виходять. А ще медики вкрай незадоволені прайсами на послуги другої ланки меддопомоги, яку встановила Національна служба здоров'я. Ці розцінки теж обіцяють змінити. Тож, оскільки держава оцінила медичні послуги і чи відповідають вони ринку, реаліям, Марина Григорян вирішила порівняти. Яким чином один виклик швидкої фактично оцінили аж у 75 гривень? Чому за інсульт та інфаркт сума на папері як мінімум вдвічі менше від реальної вартості? Так, у своєму зверненні Володимир Зеленський критикує медичну арифметику від Національної служби здоров'я. Мовляв, рівняння не сходиться з реальністю. Хоча саме за такими тарифами лікарні живуть уже місяць. В нацслужбі визначили 26 пакетів безкоштовних медичних послуг. За пацієнта з медзакладами готова розраховуватись держава. Для цього розробили прайс. І за ним на екстрену допомогу на 100 осіб виділено менше 12 тисяч гривень, тобто по сотні гривень на людину. Консультація вузького спеціаліста, приміром, кардіолога чи ендокринолога – не повні півсотні гривень. Амбулаторні операції оцінили в 500 гривень, стаціонарні – від 4 тисяч, залежно від складності. Але більш-менш адекватно порахували вартість пологів і ведення вагітності – від 8 тисяч. А от стоматологічні послуги буквально знецінили. Одна маніпуляція – 10 гривень. Аби зрозуміти, наскільки медичний прайс від Нацслужби безпеки відрізняється від ринкових реалій, достатньо просто відкрити Google і подивитися на розцінки приватних клінік. Звісно, прайси приватників різняться і від класу клініки, і від регіону. Але дешевше, ніж за сотню, недержавний стоматолог вас точно не огляне. Державному, нагадую, пропонують десятку. Консультація, приміром, кардіолога – від 300 гривень. Виклик швидкої приватної лікарні – не менше тисячі. А хірургічні стаціонарні операції – це десятки тисяч гривень. Видалення, приміром, апендикса – від 10 тисяч гривень, грижі – 15 тисяч гривень. А держава на такі операції може виділити максимум 4,5 тисячі. Окрема тарифна стаття – лікування інфаркту та інсульту – хвороб, через які найчастіше помирають українці. В пакетах лікування Нацслужба здоров'я оцінила 15-20 тисяч гривень. Хоча навіть лікарі державних лікарень кажуть – це коштує удвічі більше. Але фінансування по всіх цих тарифах буде справжні покривати всі витрати, які потрібні для вилікування того чи тої чи іншої хвороби. Бо на сьогоднішній день ніхто не може пояснити, яким чином інколи можливо вилікувати, наприклад, той же інфаркт або той же інсульт за той тариф, який передбачений. Тож у МОЗі всі прайси переглянуть, а ще з 1 червня розширять перелік послуг. Зокрема, додадуть 4 пакети лікування COVID-19. Марина Григорян, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер.
Окрім медичних прайсів, які мають переглянути, чиновники від медицини повинні переглянути і рішення щодо фінансування і закриття лікарень. Адже зараз на межі знищення і психіатричні, і туберкульозні диспансери. І це при тому, що в нас в Україні фактично не оголошена епідемія сухот. А якщо диспансери закриють, то пацієнти з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці. Саме така ситуація зараз на Волині. Сніжана Сидорук про локальну проблему, яка яскраво демонструє глобально. Такий от великий туберкульоз. Цей протитуберкульозний диспансер у Луцьку нині єдиний медзаклад, де стаціонарно лікують хворих на туберкульоз. Щоб залишити його, на Волині провели жорстку оптимізацію. Ми закрили дві лікарні. Фактично, вони вже не функціонують. І з 1 червня будемо закривати ще одну лікарню. Я скоротив 239 працівників. У нас було 532 працівника. Також в нашому закладі я скоротив з 7 відділень. У мене фактично залишилося 3 стаціонарних відділення. І за умов такої економії в медзакладі все одно не вистачає коштів. Лікарня на межі закриття, бо тих грошей, які надає держава, не стане навіть на зарплату. У минулому місяці наш фонд заробітної плати склав 2 мільйона 700 тисяч гривень, а дали 2 мільйона 350 тисяч. 3800 гривень за квітень отримала медсестра Оксана Гальчин. Каже, після реформи роботи додалося, тепер вона одна медсестра на 2 відділення. Ми зараз працюємо на даний час на 2 поверхи. Тобі доводиться працювати і за себе, і за санітарочку. Не дай Бог, якась така незвичайна ситуація, ти не знаєш, куди тобі бігти, кого, ну, чи викликати чергового лікаря, чи спасати хворого. Нині в Луцькому тубдиспансері майже 100 пацієнтів. Уже півтора місяця перебуває тут Сергій Ставровський. Лікуватися вдома, як пропонують міністерські чиновники, чоловік боїться, бо має відкриту форму туберкульозу. Вдома я лікуватися не можу, у мене племянники, діти, батьки, діди, бабусі, що заражати їх. Я вже другий раз тут лежу, навіть якби не було цієї лікарні, де б я лікувався? У відділенні хірургії, яке об'єднали з реанімацією, за рік проводять понад 200 операцій. Тут рятують пацієнтів, за яких у звичайних лікарнях не беруться. Вся база є, апаратура є, тільки що? Тільки нема фінансування. Сказали, хірургію НСЗУ нам не підписало. Де ці хворі повинні оперуватися? Волинським фтизіатрам виділили 23 мільйони гривень. Це половина від потреби медзакладу. Обурені таким фінансуванням медики ще місяць тому записали відеозвернення до президента. За що транспортувати хворих? За що харчувати хворих? За що проводити обстеження? За місяць ситуація не змінилася. Медики в один голос заявляють, таке фінансування просто не дає змоги утримувати стаціонари. Про якісне лікування взагалі не йдеться. Кажуть, якщо так піде й далі, будуть змушені виписувати пацієнтів. Це хворі, які епідемічно небезпечні, становлять загрозу для оточуючих, оскільки вони можуть заразити здорову людину резистентними штамами. Це приведе до того, що через 2 роки ми будемо мати колосальний ріст резистентних форм туберкульозу. І ми будемо мати пандемію рівнозначно COVID-19. До кінця року лише волинським фтизіатрам бракує щонайменше 20 мільйонів гривень. На Волині лише торік на туберкульоз захворіли майже 700 людей. Сотню волинян паличка коха вбила. Тож лікарі у відчаї закликають владу переглянути фінансування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Луцьк. Мітинг манекенів. Таку акцію протесту сьогодні біля Міністерства охорони здоров'я влаштували організації, які опікуються орфанними пацієнтами, тобто тими, хто мають рідкісні хвороби. Річ у тому, що у МОЗі про них вкотре забули і не внесли їхні ліки у перелік тих, які держава має закупити цього року, хоча зобов'язана за законом. Бо жити без цих препаратів пацієнти не можуть. Власне, як і купити, бо курс лікування коштує дуже дорого. Якщо те, про що ми зараз боремося, всупереч протоколів лікування не будуть внесені основні ліки, про які ми зараз просимо для наших пацієнтів, ці пацієнти не виживуть. Якщо їх переведуть, як планує Міністерство охорони здоров'я, на один препарат найдешевший, що стосується хвороби Гоше, це буде крах. Вони не виживуть, вони будуть мати величезні реакції, і в нас не буде можливості навіть поміняти на щось інше. В середу на кабінеті міністрів планується до розгляду постанови щодо переліку лікарських засобів, які повинні бути закуплені в 2020 році.
Ці переліки були на початку квітня передані ще до Мінфіну. Ми їх узагальнили, опрацювали і врегулювали всі зауваження, які були у Міністерства фінансів. Сподіваюся, що всю середу буде прийнято ці переліки, і це дасть можливість рухатися далі. Не на державу, а лише на волонтерів можуть сподіватися лікарні у Глибинці. Наша знімальна група проїхалася гірськими районами Прикарпаття і бачила села без жодної аптеки і амбулаторії, де на всіх лікарів одні захисні окуляри. Респіратори. 4 штуки. З заповненим багажником прикарпатські волонтери вирушають в дорогу. Їдуть у гірський район Рожнятівський. Він серед п'ятірки лідерів за кількістю інфікованих коронавірусом. Потрапити туди – те ще завдання. Кілометри суцільного бездоріжжя. Перша зупинка – медпункт у селі Лоп'янка. Медики здивовані. Волонтери в них вперше. Окуляри ми вам даємо, я думаю, і респіратори. Це FF2 захист, рукавички. Рукавички ще нам потрібно дуже, бо міняємо їх часто. Фельдшер та медсестра в цьому медпункті обслуговують майже 2000 людей. Виклики приймають щодня. Медики розповідають, їм пощастило. Місцевий підприємець закупив одноразові маски, бахили, рукавички, антисептики. І навіть один захисний костюм. Медицина сьогодні в перший час дуже бідна. Використовуємо ті запаси, що мали, використали. Кожен день на роботу, кожен день ходимо в село на виклики. А це село Луги, глибоко в долині. З благ цивілізації магазини, мобільний зв'язок і ось ця амбулаторія, яка обслуговує кілька сіл. Медсестра каже, мають одні захисні окуляри на 5 працівників. Про щитки та одноразові костюми взагалі не чули. Ну, маленька кількість. Ми би хотіли, щоб побільше волонтерів приїздило до нас, допомагали нам. Гірський район, гірські села, то просто край. Нічого не доїздить. А ще в багатьох гірських селах немає жодної аптеки. На період карантину без транспорту люди опинилися у фармацевтичній блокаді. Часто самі медики повинні закуповувати відповідні ліки. Нема таких магазинів, щоб спеціально купили. Протягом місяця волонтери об'їхали 40 гірських сіл. Кажуть, не очікували, що ситуація настільки критична. Працівники фельдшерсько-акушерських пунктів та амбулаторій беззахисні перед пандемією. На початку квітня, на початку карантину, то засобів індивідуального захисту в цих громадах не було. В одній із амбулаторій нам медики сказали, що їм надали щитки захисні, які мають матове скло. Тобто самі щитки, коли лікар їх одягає, чи інший медик їх одягає, то він не може нічого бачити крізь ці щитки. Тутешні медики просять допомагати не тільки їхнім колегам у містах, а й сільським амбулаторіям, адже перед ними постають не менші виклики. Галина Якушко, Жанна Дочак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Українська медицина була не готова до спалаху коронавірусу через провальну медреформу. У цьому впевнений співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Тож саме завдяки карантину вдалося бодай якось підготувати медицину до нового виклику. Медицина однозначно була розрушена, не готована в початку епідемії. І карантин был оправдан, потому что то, что натворила это исполняющая обязанности министра Супрун, это было вредительство настоящее, это было разрушение нашей медицины, это было уничтожение санитарно-эпидемической службы. Причем вина не только на ней, а на всех руководителей, и президенте, и премьер-министре, которые тогда были, которые ей потакали и, в общем-то, спокойно смотрели, когда она разваливала медицину. Сейчас ситуация улучшается. Потому что назначен новый министр, и мы за него голосовали, потому что нельзя было допустить, чтобы Супруновщина это оставалась. И я считаю, что сегодня лучше подготовлена медицина, но, тем не менее, сейчас самое главное, надо готовить экономику. Надо давать людям деньги для того, чтобы они могли прожить. Дистанційно, без останнього дзвоника і випускних. Так, через карантин цьогоріч завершиться навчальний рік. Попри послаблення, ухвалені урядом, у клас учні так і не зайдуть. Заняття в онлайн-режимі вдома триватимуть до 31 травня, а сам навчальний рік – до 1 липня. Упродовж червня дітей переведуть у наступні класи, випускники отримають атестати після проходження ЗНО. Попередньо це відбудеться наприкінці червня, у середині липня, а от дев'ятикласникам цьогоріч іспити скасували.
Коронавірус в Україні йде на спад. У половині областей одужують більше, ніж інфікуються. Така доволі оптимістична статистика за останню добу. Приміром, у понеділок зафіксовано найнижчий за останній час відсоток українців, які заразилися COVID-19. Усього 366 людей. А загалом від початку епідемії в Україні інфікувалися понад 12,5 тисяч. Із них досі хворіють більш як 10 тисяч. Вилікувалися неповні 2 тисячі. Померли 316 українців. В областях ситуація незмінна. За кількістю інфікованих лідирує Буковина, Київ і Прикарпаття. І хоча офіційно влада в Україні локдаун не скасовувала, люди в усіх областях вже самовільно виходять із карантину. Причому в уряді анонсують тривалий режим обмежень. І після 22 травня просять не розслаблятися, принаймні носити маски і дотримуватись дистанції. Та все-таки українці правила порушують. Наші кореспонденти вирішили перевірити, що відбувається в Одесі та Івано-Франківську. Центральна площа Івано-Франківська, Вічевий майдан. Сотні містян гуляють вулицями, відпочиваючи, катаються на велосипедах. І єдине, що нагадує тут про карантин, це хіба що поодинокі франківці у масках. А що без масок? Масок забув, я думаю. А чому гуляєте карантин? Ну, йдемо домой зараз. Не втрималась і вийшла погуляти із сином і Христина. Каже, тривалий час дотримувалась карантину та останніми днями вдома не всидіти. Я все-таки за те, щоб карантин, можливо, в певній мірі трошки продовжився. Нехай буде послаблення, але просто так взяти в один день, відмінити його повністю, це призведе до чогось поганого. Василь у черзі за кавою не приховує. Самоізоляції не дотримувався. Завжди виходив від самого початку. А зараз частіше? Частіше, бо просто погода краще, вже можна виходити, гуляти. Ось це кафе відчинилось на початку тижня. Каву та їжу готують лише із собою. Треба працювати, заробляти, нема за що сидіти. Біля ресторанів столики монтують літні майданчики. Є й такі, що відчинилися майже повністю. Ви вже як магазин товарів продаєте от футболки, так? Вибачте, я не можу дати коментарі. Забули про карантин і молодята. Весільну фотосесію організували на виході з РАХСу. Не боїтесь карантину? Не боїтесь вірусу, точніше? Ні, не боїмося. Не боїмося. Як будете святкувати? Ніяк, ні, кругу сім'ї. Підтримав мера Черкас і очільник Івано-Франківська. Він теж за скасування карантину. І теж отримав за це кримінальне провадження. Це велика несенітниця. Відкрили кримінальну справу начебто за те, що я дозволив працювати ринком. Нагадаємо, область лідирує за кількістю летальних випадків через коронавірус. 57 смертей, із яких 6 за останні 3 дні. На Івано-Франківщині офіційно підтверджено вже 1015 випадків захворювання. А це вже Одеса, курортний район Аркадія. На першотравневі свята соцмережі облетіли ось такі кадри. Біля кафе натовпи людей, безпечної дистанції ніхто не дотримується. Засобів індивідуального захисту майже ні на кому немає. Відкриті навіть деякі магазини і працюють розважальні атракціони. Чи то через резонанс, чи то просто свята закінчилися, та сьогодні тут усе інакше. Немає вже такої кількості відпочивальників, а кафе, якщо і працюють, то лише в режимі замовлень із собою. А ще багато нарядів поліції. Людей предупреждаємо, проводимо профбесіду з ними, щоб вони не гуляли, а ходили на розстоянні друг від друга, навіть якщо і гуляють. Це теж неправильно, що вони гуляють. Утім, подекуди біля ресторанів усе-таки вишукуються черги. Люди стоять впритул одне до одного. На запитання, чому одесити поводяться дещо легковажно, відповідають із гумором. Звісно, а що ж ви хотіли? Одеса завжди відрізнялася від всіх містів, ізпокон віку. І тому ми вирішили, що потрібно трохи розслабитися. Така сама ситуація і на іншому одеському пляжі – Ланжерон. Маски майже ніхто не носить. Місцева жителька Ірина каже, надіває її тільки коли перебуває в приміщенні чи місцях великого скупчення людей. Вначале люди всі придержувались режиму, сиділи в основному вдома. Ну, зараз більш-менш вже стабілізується спокійно все. В новостях теж передають, що карантин закінчується, ну, менше стали люди болеть вроді. Утім, статистика свідчить протилежне. Приміром, 3 травня Одещина вийшла на перше місце в країні за кількістю нових випадків захворювання на коронавірус. Протягом доби там виявили 80 інфікованих. Жанна Дучак, Андрій Анастасов, Зіновій Автанас, Ігор Механошин. Подробиці телеканал Інтер.
Не чекаючи послаблень, з 11 травня у Києві сьогодні дозволили роботу трьох ринків, маленьких кав'ярень та кіосків із вуличною їжею. Щоправда, аби не напрацювати собі у збиток на 17 тисяч гривень, вони мають торгувати за чіткими правилами. Лише на винос і з суворим дотриманням санітарних норм. Та чи дотримуються обмежень і чи багато кіосків запрацювали, Руслан Сміщук знає. Я починаю свою перевірку зі спальних районів лівого берега столиці. Десятки закритих мафів, поодинокі перехожі і якась незвична порожнеча. Вуличний ринок біля станції метро Дарниця, як ви можете бачити, все зачинено, в тому числі і ця мережева кав'ярня. І це попри дозвіл на продаж напоїв та їжі. Неподалік два кіоски із шаурмою теж зачинені. Іноді тут можна побачити жінок, які шукають експрес-перукарні. Вочевидь, чутки поставили їх в один ряд із кав'ярнями. Без нових зачісок панянки спілкуватися на камеру не хочуть. Неподалік знаходжу відкриту точку. Тут роблять суші та роли із собою. Зустрічають нас по-карантинному. Дезінфектор для рук. Це адміністраторка закладу Юлія розповідає, були зачинені півтора місяці і зараз або запрацюють, або зачиняться назавжди. Генеральні уборки, дезінфекції, абсолютно все, там косметичні ремонти, тому що з такого великого проміжуток часу простояли, не працювали. Ну, ми хочемо спробувати, а як далі піде, я не знаю, якщо у людей гроші кушати, будемо дивитися. Пробувати будемо, якщо ні, то зрозуміло, що як і всі інші ми закроємося. Ну, надіюсь, що буде у нас багато голодних клієнтів, які за нами соскучились. У докарантинні часи тут працювали десятки інших корисних для пересічного жителя Києва мафів. Перехожі, навіть ті, які підтримують продовження карантину, водночас проти закриття кіосків. Ніякого контакту безпосереднього, ніяких отих от крапелек. Чому його закрили? То я вважаю, якщо таким чином буде відбуватися торгівля, то це нормально. Так само на відкритому повітрі ці столики. А я їду далі вже на правий берег. Ще один спальний район. Відчинених кіосків тут небагато. Зате жваво торгують усілякою городиною. Я приїхав, сижу вдома, знімаю квартиру. Чим мені жити, якщо не працювати? Далі центр столиці. Побачивши людей з паперовими стаканчиками та навіть кухлями, одразу знаходжу перший відкритий кіоск. Каву готує ця чарівна дівчина. Всі хочуть кофе, я вважаю, це життя необхідне. Заказали кофе, от я винесла, розрахувала тут з людьми. Хоча ми і так працюємо кофе на винос, через окошко я бачу, взагалі ніяких проблем з цим немає. На самом-то деле, наоборот, не контактують так з людьми. Ну, так, по-моєму, поліція не трогає нас, якщо ми виходимо і віддаємо кофе. А до цього, коли працювала, видача була через окошко, мені приходили, закривали, на мене протокол составляли. Неподалік ще одна кав'ярня – мережева. Ми старались якось знайти їх, одно время їх продавали заправки на винос. І навіть ми, хоча ми їздимо на машинках, да, но ми приходили на заправки пішком ради кофе. Правда, было. Ждали открытия хороших кафе, потому что кофе, он разный, и, ну, как бы хотелось любимого кофе, а не просто кофе. Але що далі від центру, то більше відчуття, що тут послаблення карантину кіосків не торкнулося взагалі. Хтось закрився назавжди, решта через труднощі з постачанням не відкрилися досі. Підсумовуючи, в перший день після скасування заборони більшість вуличних кав'ярень стоїть зачинена. Ну а для любителів пиріжків та шаурми новини взагалі не втішні. Їм доведеться почекати. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Дати людям роботу і зарплату. На засіданні громадського штабу боротьби з коронавірусом розробили проєкт підтримки малого та середнього бізнесу. Активісти, політики зібралися у Запоріжжі у режимі онлайн. Першочергово обговорили реалізацію регіоном програми компенсації зарплатного фонду. Виявилось, що Запорізька область на першому місці за виконанням програми і кількістю виплат своїм працівникам. За словами народного депутата Наталі Королевської, це лише один із етапів пакету антикризових законопроєктів. Мы настаиваем, чтобы правительство предоставило не ту Филькину грамоту, которую они подали в виде программы работы правительства, а предоставили антикризисный план жизни страны в карантине и выхода страны из карантина. Потому что сегодня, безусловно, каждое предприятие, каждое рабочее место – это на вес золота. И наша главная задача – это сохранить рабочие места, максимально поддержать сегодня предприятия, чтобы у них была возможность выплаты заработных плат людям.
Головний пацієнт Європи одужує. Італія поступово знімає карантинні обмеження. Темпераментні та комунікабельні італійці нарешті спілкуються один з одним та гуляють. От тільки посидіти гарною компанією у ресторані ще не можуть. Про те, що зараз відбувається в Італії, далі. Міцні обійми, поцілунки, сльози радості. Жителі Рима Доменіко і Марія Антонія вперше за 2 місяці побачили свою онуку Сесилію. Виходити з дому і зустрічатися з рідними італійцям було заборонено через карантин. Під час карантину ми були у вічі. Я так хвилювався зараз, що мені важко говорити. 2 тижні ми бачили онуку лише завдяки відеодзвінкам. Це не йде в жодне порівняння з особистою зустріччю. Коли я її побачила, в мене мало не зупинилося серце. Здавалося, я не бачила онуку 100 років. А тепер ми заберемо її і поїдемо в наш будинок на морі. Батьки Сесилії повертаються до роботи. Із понеділка на роботу вийшли 4,5 мільйони італійців. Це насамперед співробітники промислових і будівельних компаній. Після тривалої паузи відкрилися кав'ярні і ресторани. Їм дозволено працювати виключно в режимі на винос. Нарешті я можу з'їсти свій улюблений круасан із кремом, найсмачніший у місті, свіженький, прямо з печі. Навіть у такий своєрідний момент ми намагаємося знайти ознаки нормального життя. Проте до звичного життя ще далеко. Закриті школи і дитсадки, не працюють кінотеатри, торговельні центри, перукарні і салони краси. На вулицю можна виходити тільки в захисній масці і триматися подалі від інших перехожих. Утім, для італійців, які майже 2 місяці просиділи в 4 стінах, звичайна прогулянка парком – уже неабияка подія. Нарешті свобода. Я бачу траву, я бачу квіти. Це щось неймовірне. Нарешті мені повернули моє місто, і воно прекрасне. Я прогулялася, побачила місця, де довго не бувала. Христина Суворіна переїхала з Києва до італійського містечка Фано 5 місяців тому, і 2 з них провела на карантині. Звісно, я побігла на пляж. Звісно, мені було дуже важливо побачити море. Це дуже важко описати словами, тому що коли ти вдома 54 дні і виходиш, і тут така вже весна, люди. Це неймовірно насправді. Коли я побачила море, коли побачила пляж, коли побачила людей, я відчула, що насправді жива, що повернулася до життя. Христина працює ведучою телевізійного шоу про італійську кухню. І тепер із нетерпінням чекає, коли запрацюють гастрономічні заклади. Я не можу дочекатися, коли відкриються ресторани. Маю на це 2 причини. Перша – це моя робота. Ми не можемо запустити 2-й сезон. Програма, яку я вела, MasterFish, це кулінарне шоу. Ми робили усі зйомки у ресторанах, вони зачинені, роботи цієї немає, на жаль. Але ж я чекаю відкриті ресторани, тому що також хочу поїсти, хочу посидіти трохи за столиком, понасолоджуватися їжею, щоб хтось помив посуду за мене. Чергове пом'якшення карантинного режиму уряд запланував на 18 травня. Відкриють музеї, виставки і бібліотеки, якщо, звісно, дозволять темпи поширення вірусу. Понад 210 тисяч хворих і майже 29 тисяч померлих. Італія у трійці держав світу, які найбільше постраждали від пандемії коронавірусу. У режимі жорсткого карантину країна прожила 55 днів. Скільки часу триватиме повернення до звичного життя, наразі спрогнозувати складно. Утім, головне, що цей процес вже почався. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Кокаїнові міньйони. У порту Південний на Одещині правоохоронці затримали рекордну цього року партію наркотиків – понад 500 кілограмів. Вантаж приплив кораблем із Еквадору разом із бананами. Порошок ділки упакували у свинцеві оболонки, щоб не відчули собаки і не помітили сканери. А зовні ще обгорнули плівкою із зображенням посіпак відомих мультяшних героїв. У Держприкордонслужбі кажуть, що вартість знахідки на чорному ринку – понад 200 мільйонів гривень. І тепер кокаїн мають знищити.
Штати знайшли винного у світовій пандемії. Це Китай. Перші особи Америки вже прямо заявляють, що Пекін замовчав ситуацію з коронавірусом і не відреагував вчасно. До того ж, з'явилися докази, що вірус пішов не з ринку, а з лабораторії. Що зараз з'ясовує розвідка, знає Дмитро Напченко. Ну, погодьтеся, ситуація дивна. Спочатку про це писала лише жовта преса і конспірологічні сайти, і всі казали, не звертайте уваги, чергова теорія змови. Потім обережні припущення з'явилися вже у серйозних виданнях, ну а зараз? Зараз перші особи США публічно повідомляють, Китай переховував інформацію, і цьому є прямі докази. Ось свіже інтерв'ю президента Трампа, де він прямо говорить, китайська влада помилилася на першому ж етапі, але прагнула це приховати. Вірус поширився з Китаю, і його мали зупинити відразу ж, але вирішили цього не робити. Або ж щось сталося, і нам доведеться з'ясувати, у чому була причина. А на пряме запитання, чи правда, що китайці щодо вірусу обманюють весь світ, Трамп, не роздумуючи, відповідає так. Думаю, в цьому немає сумнівів. Я особисто впевнений, що вони припустилися божевільної помилки і не хотіли в цьому зізнаватися. Що ж змусило главу держави так думати? Про це не говорять офіційно, але зі своїх джерел преса з'ясувала, це дані розвідки та спецслужб. Міністерство внутрішньої безпеки проаналізувало державні закупівлі у КНР і переконує, Китай приховував дані про небезпеку коронавірусу і його поширення, щоб встигнути самим зробити запаси захисних засобів і медичної техніки, доки світ нічого не знає. Але ситуація ще складніша. За даними Fox News, 12 із 17 американських розвідувальних структур переконані, що вірус пішов зовсім не з ринку, як вважалося, а саме з китайської лабораторії в Ухані. І таким чином причиною пандемії могла стати певна помилка персоналу. А американські розвідники, які працюють зараз у Пекіні під прикриттям, повідомляють у Вашингтон, що, по-перше, китайське партійне керівництво давно все знало, ну а по-друге, у перші тижні китайського етапу епідемії давали пряму вказівку – занижувати статистику. А Майк Помпео визнає, в американського керівництва на цю мить немає доказів, чи створили цей вірус штучно. Передові експерти в рамках американського розслідування зазначили, що на цей момент все вказує на природне походження. Але... Є багато вагомих доказів. Китай і раніше інфікував світ. У них були лабораторії, які не відповідають стандартам. Розвідка працює і має все перевірити. Але вже зараз є чимало доказів, що вірус з'явився саме в уханській лабораторії. Вся ця відвертість перших осіб США загрожує тепер зірвати торговельну угоду між Вашингтоном і Пекіном. Адже в Китаї все спростовують і ображаються. Але в Білому домі цими днями заявили прямо, правда про епідемію важливіша за торгівлю. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Про прорив у створенні вакцини проти коронавірусу заявили ізраїльські науковці. Як повідомляють місцеві ЗМІ, дослідникам із Інституту біологічних досліджень вдалося виявити антитіла, які атакують і нейтралізують вірус. Напередодні секретну лабораторію відвідав міністр оборони Ізраїлю. Установа вже працює над патентом для свого препарату та планує отримати право на його комерційну розробку. Та коли з'явиться вакцина, в інституті поки що не повідомляють. Надавати допомогу тим, хто на передовій у боротьбі з коронавірусом, продовжують благодійники та меценати. Запорізькі лікарі сьогодні отримали чергову партію засобів індивідуального захисту. Детальніше наші кореспонденти. Беріть, будь ласка, коробочки. Це для 8-ї городської лікарні у нас. Десятки коробок із засобами індивідуального захисту завантажують у спеціальний автофургон. Зі складу Запорізького титано-магнієвого комбінату все це сьогодні розвезли у 6 міських лікарень. Тут рукавички та захисні маски. Зараз запорізькі медики забезпечені всім необхідним, кажуть у лікарнях. Більшість засобів індивідуального захисту закуплено бюджетним коштом. Та допомога потрібна постійно. На даний момент в структурі лікарні відкрите обсерваційне відділення. Це відділення, в якому перебувають контактні по коронавірусній інфекції COVID-19. Тому нам край необхідно засоби індивідуального захисту для працівників, так як ми працюємо в зоні підвищеного ризику. У 6-й лікарні Запоріжжя запровадили особливий режим роботи. Відділення перепрофільовані для прийому пацієнтів саме з підозрою на COVID-19. Тому в цьому відділенні спочатку проходять вони діагностику, такі болі, і їм робиться обов'язково дослідження. І якщо є
есть положительные результаты от обследования, естественно, такие больные перевозятся в инфекционную больницу. Підтримку запорізьким медикам надали меценати, представники титанового бізнесу, компанії Груп ДФ, що належить вітчизняному бізнесмену Дмитру Фірташу. Поддержка для медицины в нашем понимании достаточно важна, потому что средства индивидуальной защиты, они особо востребованы. Это расходные материалы, которые необходимо выдавать медикам по тем нормам, которыми предусмотрены. Поэтому они в них нуждаются систематически, постоянно. И необходимость защитить здоровье врача, это для нас важно, потому что они защищают наше здоровье. Це аж ніяк не перша допомога запорізьким медикам від представників титанового бізнесу компанії Груп ДФ. Нещодавно обласний лабораторний центр МОЗ отримав унікальне обладнання для проведення аналізів на COVID-19. Все поставлене обладнання знаходиться в роботі. Поставка цього обладнання, як вже говорили, дозволила збільшити зі 150 проведення аналізів в лабораторії в сутки до 300. І ще осуществляється сьогодні поставка в лабораторію морозильного шкафа, который также является неотъемлемой частью этого комплекса. Допомагати лікарям планують і надалі, адже, як свідчить статистика, кількість хворих на коронавірус продовжує зростати. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. Три сучасні апарати штучної вентиляції легень подарували благодійники Чернівецькій обласній лікарні. Аналогів цим апаратам в області немає. Вони прості у використанні, не потребують додаткового навчання. І сьогодні їх встановили у реанімації. Я зазначу, що ця Чернівецька обласна лікарня вже третій місяць працює у посиленому режимі, бо саме тут перебуває найбільше інфікованих у регіоні. На сьогоднішній ранок у нас в лікарні знаходиться 160 хворих з підтвердженими або підозрюваними на ковід. Із них 14 хворих, як казав, знаходяться в реанімаційному відділенні, і на апараті штучної вентиляції легень знаходяться 4 хворих. Ми рахуємо, що у пік ми дійшли до піка. Це апарати іноземного виробництва, але вони сертифіковані в Україні і мають відповідну гарантію в Україні, і мають відповідну пусконаладку в Україні, тобто повний цикл обслуговування і сертифікації в Україні. Якщо буде звернення, і знаючи цю людину, яка допомагає нам, то я впевнений в тому, що допомога завжди буде. І напередодні Дня Перемоги благодійники підтримали також ветеранів Другої світової. Понад 200 тонн продуктів розподілять між 13 тисячами людей. І перші вантажі вже відправили по областях. Подробиці у матеріалі. Стелі Литовченко на початку війни було всього 13 років, але вона допомагала рятувати поранених. Ми жили в такому прифронтовому місті Новоград-Волинський. Там в основному були воєнні, всякі школи і так далі. І коли почалась війна, так поки об'явили, ми вже знали. З кожним роком тих, хто на власні очі бачив ті страшні події, стає дедалі менше. Старенькі ветерани, які колись боронили свою землю, тепер, як ніхто інший, потребують захисту. Напередодні 75-ї річниці закінчення війни продуктові набори з цього складу розвезли по всій Україні. Ветерани, учасники бойових дій та люди з інвалідністю. Допомогу, придбану коштом подружжя Віктора Медведчука та Оксани Марченко, отримують тисячі українців. Победа, вона не приходить просто так. Її зробили люди. І ми повинні цих людей пам'ятати. У нас свої герої. Вони ще живі. Вони чекають від нас допомоги. Это те люди, которые могут нам пересказать и рассказать, как правильно жить, как отстаивать свою родину. У кожній із цих вантажівок понад 20 тонн продуктових наборів. Ці пакунки доправлять ветеранам у різних населених пунктах регіону Дніпропетровщини. Это не просто раздача продуктов, это не просто там передача помощи, это действительно, то есть яркая демонстрация отношения к подвигу, отношения к людям. Тільки у Дніпрі майже 500 учасників бойових дій. Кожному з них потрібна допомога, стверджують у Дніпровській ветеранській організації. Я знаю лично
и Виктора Медведчука, и Оксану Марченко. Это действительно люди с большой буквы, которые понимают, что это настоящие патриоты нашей Украины. Допомагають благодійники й лікарням. Раніше родина Віктора Медведчука і Оксани Марченко передала в області дезінфектори, медичний захист і техніку. Столичному інституту серця привезли унікальне медичне обладнання. А до Великодня сім'я меценатів придбала власним коштом 10 тисяч продуктових наборів для українців. Люди, які не пам'ятають минулого, не мають майбутнього. Історія не знає умовного способу. Тому День перемоги над фашизмом, 9 травня – це назавжди червона дата в календарі для народів, які хочуть для себе кращого майбутнього. Можливо, це співпадіння, але відмовившись від святкування 9 травня, Україна стала стрімко скочуватись в економічну та гуманітарну прірву. Саме тому для таких, як вони, найголовніше – увага. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Жодного дня тиші на Донбасі. Сьогодні ворог вже 6 разів бив по наших позиціях. Як раніше, противник не гребує забороненими калібрами. Утім, українські захисники не лишають провокації без відповіді. Чи не найбільше нашим бійцям дошкуляють снайпери? Із військовими на передовій поспілкувався Ігор Левенок. Вузенькою стежкою крок у крок прямуємо до передових позицій наших солдатів неподалік від тимчасово окупованої Горлівки. Зайцеве, лінія фронту перетинає це селище. Колись тут люди мали заможні господарства, обробляли землю. Тепер тут мінні поля. І звуки боїв стали буденністю. Ну, там стежечка, треба буде швидко просто вниз спуститися. Внизу, в принципі, нас вже не видно буде. Ну, там прострілюється зона. Роботи нашим бійцям додалося. За ворогом треба пильнувати. Піднялася густа зеленка. Хащі, як у тропічних джунглях. Земля, яка полита кров'ю українських солдатів. 2 роки тому тут у бою загинув командир зводу розвідників Володимир Майборода на псевдо Май. Наші хлопці тут питались розмінуватися і вчасно пройти. Ну, не вийшло у них щось. Що зробили Донбас? Батальйон своєму хлопцеві пам'ятник. Так і навідаємося сюди ходом. На Одовщини ставимо свічки. Час від часу лунають поодинокі ворожі постріли. Армійці кажуть, це найбільша загроза тут. Працюють російські снайпери. Кожен по нам. Був одиночний постріл, да, з сторони противника. Ну, це вони так виманюють. Тобто він пішов вище нас. О, просто, щоб почали дивитися, може там жде хтось другий, там більш точнішої зброї. Тиша, да, і потім починають виманювати. Таке тут щодня і щоночі. І хоча окупанти не застосовують потужні калібри, кулі свистять і гранати вибухають досить часто. Кожний метр землі тут позначений війною. Ну, і з автомати, якщо вони, ну, десь движення, то прострілюється автомати дуже хорошо. Все перебите там. Посічено. І щойно ми відійшли від позицій. У нас за спинами почав торохкотіти кулемет. Кулеметні черги нам вдогонку. Ну нічого. Ми живучі. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Від лінії фронту далеко, але теж неспокійно. На Буковині напередодні вночі влаштували бої за церкву. Натовп невідомих пішов на штурм храму у селі Задубрівка. Парафіян били кийками та ломами. Докладніше про інцидент далі. Це відео зняли парафіяни храму архістратега Михаїла в селі Задубрівка. Молитвою вони боронять святиню. Усе почалося напередодні, близько 10-ї вечора. Група невідомих у балаклавах намагалася штурмом взяти церкву. Коли натовп підійшов до воріт, у селі раптово вимкнули електроенергію. Це було близько 40 чоловік, увірвалися на територію храму і почали спилювати замок у вхідних дверях у церкві. От, але ну, з Божою допомогою їм це не вдалося. У них то болгарка поламалася, то генератор згорів. Парафіян били до втрати свідомості кийками, кулаками та ногами. Двох вірян доправили до лікарні. Одного з них довелося терміново прооперувати. Людей усередині храму навіть намагалися отруїти сльозогінним газом. У ситуацію втрутилася поліція. Виїздом на місце події керівництво головного управління, роти поліції особливого призначення та поліцейських нарядів було встановлено, що біля культової споруди відбувається конфлікт, в якому бере участь до 40 громадян. Силами
поліції, конфлікт було припинено. Правоохоронці опитали свідків, на причетних до бійки склали протоколи за дрібне хуліганство. У самій же Чернівецько-Буковинській єпархії ОПЦ впевнені, напад не випадковий. Напередодні помер настоятель храму. Тож нападники скористалися ситуацією. Вони вирішили використати саме такий час, коли люди емоційно так от виснажені. Захист посилювати вже неможливо, і так люди 400 з лишнім днів знаходяться у будівлі храму. Ситуацію в Задубрівці засуджують і громадські активісти. Відповідно до інформації з перевірених джерел, представник ПЦУ, відповідно, він і являється їхнім священником, блокував в'їзди до села. І як швидка, так і національна поліція були в такому, не могли більш оперативніше дістатися до місця подій. Наша позиція наступна. Ми вимагаємо негайно від керівництва держави, від керівництва національної поліції виявити всіх причетних до цього злочину і покарати по всій жорсткості нашого закону. І що ми вбачаємо, то наступне. Якщо керівництво держави у свою чергу не зверне увагу на такі провокативні ситуації, взагалі соціально-політична ситуація в державі може вийти із-під контролю. Наразі в храмі чергують віряни. Вони сподіваються, що поліція покарає винних у нападі на святиню. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер», Чернівецька область. Рожеві фламінго тепер в Україні. На Миколаївщині люди стали свідками дивної для нашої країни ситуації. Невеличка зграя екзотичних птахів облюбувала місцевий лиман. І хоча побачити їх щастить не всім, наша Марина Михайловська змогла їх навіть зафільмувати. Бачу, що вони там щось їдять, шукають на дні. Фільтрують воду. Граційні, витончені та неквапливі – рожеві фламінго, такі, як на картинках ізраїльських островів. А втім, це тельгульський лиман. Фламінго побачила, настоящий, розовий, з чорним, в общем, як положено. В общем, емоції переповняють, тому що за всі свої роки, що я тут прожила в Одесі, я ніколи в житті не бачила фламінго на Тельгульському лимані. Сьогодні сонце, вони не в такому діапазоні світяться, але взагалі дуже красиво, завораживаюче. Тельгульський лиман розташований на межі Миколаївської та Одеської областей. Сюди щороку прилітає багато різновидів птахів. Утім, фламінго вперше. Зграю побачили ще 2 травня поблизу курортної зони. Людська активність останні місяці значно послабла. Тобто всі на карантині. Курортна зона Коблева в цей період, ви розумієте, величезна кількість машин, людей, феєрверки, музика. А тут спокійно, тишина, спокій. І вони знайшли собі такі от затишні місця. Фламінго полюбляють країни зі спекотним кліматом. Їх можна зустріти на Казахських озерах. У Європі вони гніздяться на півдні Франції, Іспанії та на острові Сардинія. Через посуху та обміління салоність Тельгульського лиману зросла. Тож водойма стала цілком придатною для того, щоб фламінго могли поживитися тут після перельоту. Утім, в Україні вони транзитні гості. Після відпочинку полетять далі. Ті міста, які це не в пределах їх ареала, де можна було б загніздитися, і там площадь маленька, все ж, і багато факторів безпокійства. Ну, для того, щоб підкормитися, їм цього достатньо. Наскільки ще затримуються в наших краях екзотичні птахи, невідомо. За останні десятиліття в Україну прилітали хіба поодинокі фламінго. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Це всі новини на сьогодні. Спокійного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.